Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про традиції та сучасність історичної освіти у Дніпрі. З нами кандидат історичних наук Альберт Венгер. Альберт Венгер – доцент кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету, освіта ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат історичних наук. Сфера наукових інтересів – історія науки, життя в окупації часів Другої світової війни, публічна історія. Хобі – розведення троянд. Альберта, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, я хотів би почати нашу розмову з теми, що безпосередньо не стосується історичної освіти як такої, а стосується освітнього процесу загалом. Ну, і стосується всього життя у всьому світі, усіх його проявів. Це карантин, це пандемія коронавірусу. Власне, як зараз відбувається навчання в університеті, зокрема на історичному факультеті? Доброго дня, Андрію, доброго дня, шановні телеглядачі. Я надзвичайно вдячний за те, що ви запросили нас для сьогоднішньої розмови. І відповідаючи на питання, яке турбує, мабуть, не тільки вас, це питання, яке турбує безпосередньо і викладачів, і тих, хто навчається, і їхніх батьків. Так, якщо вже підбивати підсумки, у нас завершується навчальний рік, і цей рік фактично ми завершуємо в карантині. На початку навчального року ми вийшли на місяць всього, здається. І перший, другий семестр фактично провели в карантині. Зараз вже розпочинається сесія, тому цей навчальний рік ми повністю, ще раз підкреслюю, завершуємо в карантині, що, як на мене, певною мірою негативно впливає і на рівень засвоєння знань. Про рівень поговоримо ще. Да, от я безпосередньо про учбовий процес, про навчальний, точніше, процес хотів поговорити. От ви згадали сесію. Да? У нас місто так було десь півтора місяці тому на межі червоної зони, так званої, да? Потім помаранчева, зараз це жовта зона, в принципі, досить таке послаблення є. Да? От, тобто на університетській освіті це особливо не відобразилось, да? Тобто сесія буде проходити онлайн. Особливо не відобразилось, тому що ми вже перед цим розпочали заняття онлайн, лекції, семінарські заняття ми проводили власне за допомогою мережі інтернет, тому ми до цього були, відносно кажучи, готові. Навіть якби в червону зону ми перейшли, то заняття в університеті не припинились. І викладачі, і студенти, які роз'їхались, частина з різних куточків України до себе по домівках, вони мали можливість підключатись до спеціальних програм і бути присутніми і на лекції, і на семінарських заняттях. Тобто плюс онлайн-навчання в тому, що де б не знаходилась людина, вона має можливість все-таки долучитись до освітнього процесу. Угу. Так, ну, власне, я так розумію, що університет, не дивлячись навіть на ті карантинні обмеження, все-таки є відкритим, тобто викладачі його можуть фізично прийти, якось, не знаю, між собою там поспілкуватись, можливо, там сходити до наукової бібліотеки. І студенти, до речі, мають таку можливість? Університет, двері університету відкриті, але ще раз підкреслюємо, заняття там не проводяться. Я скажу більше, навіть наші наради, засідання кафедри ми теж проводимо онлайн. Лише за виняткових якихось обставин ми збираємось безпосередньо в межах університету. Але в цілому для вирішення проблем, скажімо, такого виробничого характеру, для відвідування бібліотеки, так, двері зараз відкриті і можна без проблем потрапити до університету як викладачам, так і студентам. Так, до речі, от новина буквально сьогоднішнього дня, побачив, до речі, на сайті ДНУ, що, власне, з 1 червня, тобто сьогоднішнього дня, коли ми з вами зустрічаємось, почалась вакцинація викладачів. Тобто, от як ви вважаєте, у вас немає такої інформації, це якось вплине чи не вплине, власне, на процес перебування, момент перебування в університеті?
Ну, я думаю, що особливо не вплине, так, хто виявив бажання, ті сьогодні прийшли на вакцинацію, частина викладачів такого бажання не виявили. Але я не думаю, що це матиме, от на сьогоднішній день, принаймні, ми не можемо говорити, що це матиме якийсь вплив, чи впускатимуть, чи не впускатимуть в корпус. Всі, як то кажуть, живемо надію, що зрештою пандемія завершиться, і насправді є велика надія, щоб з вересня вже вийти, скажімо, спілкуватися з студентами вживу. Так, от ми тепер переходимо безпосередньо до спілкування вживу і спілкування в онлайн. От ваша оцінка, як вплинула, власне, та ситуація, яку ми маємо вже другий рік, да, тобто заняття, викладання, навчання, здобуття освіти в такому режимі онлайн, тобто не очно, да, а через технічні засоби, це позначилось позитивно, негативно? В яких моментах це, можливо, позитивно, в яких негативно вплинуло? Ну, якщо говорити, власне, давати оцінки, да, цьому вже освітньому процесу, який фактично рік відбувається в режимі онлайн, я можу стверджувати, на мій, власне, погляд, є більше негативних моментів. В першу чергу, це відсутність контакту з аудиторією, тому що коли викладач заходить в аудиторію, він безпосередньо налагоджує контакт. А так він аудиторію не бачив. В більшості своїх випадків аудиторія відсутня, і викладач змушений адаптуватись для того, щоб розповідати, ну, умовно кажучи, дивлячись в вікно чи дивлячись в стіну. Тобто кудись ти не маєш безпосередньо цього живого, ти не бачиш реакції, ти не бачиш очей, ти не можеш прослідкувати, чи хтось встиг записати чи ні. Тобто всіх цих таких на перший погляд дрібних речей зрозуміло, що їх не вистачає. Якось реагувати. Ну, ви безпосередньо в цьому процесі знаходитесь. Я, чесно кажучи, жодного разу, слава Богу, не потрапив в таку ситуацію, але тим не менше. От як вам доводиться, якщо, скажімо, людина там не встигла, як ви сказали, записати, вона, у неї є змога якось відреагувати, ви там почуєте, побачите? Так, зрозуміло, що можна сказати, що, будь ласка, повторіть, такі випадки є, але не кожен, по-перше, наважиться сказати, хтось не говорить. А так, коли ти в аудиторії знаходиш, ти бачиш, що хтось відволікся, хтось не встигає, і ти вже трохи змінюєш темп лекції. Це надзвичайно важливо. Ще одна з важливих таких моментів, без сумніву, це дисципліна, так? Коли ти знаходишся в аудиторії, ти можеш власним авторитетом докласти зусиль, щоб все-таки аудиторія тебе слухала, дати можливість певне її перепочити, але, ще раз підкреслю, бути в контакті з аудиторією. Коли слухачі знаходяться по той бік екрану, по-перше, більшість з них знаходиться вдома. Вони знаходяться все-таки в домашніх умовах. Хтось може лежати в ліжку, слухати лекцію. Хтось може сидіти паралельно на кухні, щось робити. Це теж розшатує таку дисципліну, і зрозуміло, що засвоєння інформації, да, буває випадки, коли чую, що хтось в транспорті їде і слухає лекцію. Тому з точки зору засвоєння матеріалу, зрозуміло, що це не досить добре, зрештою, і студенти про це говорять. Да? Це не тільки моя точка зору, студенти теж не в захваті від того, що їм доводиться знаходитись по той бік проводу. Але тут я хочу підкреслити, і це достоїнство, я вважаю, нашого університету, тому що в частині навчальних закладів, коли розпочався карантин, вони до кінця були до цього готові, давали якісь дистанційні завдання. Ми все-таки фактично з самого початку почали, не перервали ні лекції, ні семінарські заняття. Все-таки оцей контакт, він був, принаймні в таких, наскільки це можливо, максимальних умовах, він був збережний. Це велика заслуга університету, на мій погляд. Але тим не менше, от такі онлайн-форми навчання, все-таки та сесія, яка от зараз буде, да, це не перша сесія. От ви можете спостерігати за рівнем підготовки, за рівнем засвоєння знань, за рівнем освіти студентів того матеріалу, який ви, власне, викладали на протязі семестру. От на протязі семестру, скажімо, да, от загальна ваша оцінка, чи впав рівень знань студентів у зв'язку з тим, що ми маємо таку пандемію і відповідні форми навчання? Ну, тут відповідь, без сумніву, однозначно. Так, рівень знань впав, тому що паралельно певною мірою, і принаймні я зменшив і свої вимоги до студентів. Тому що одна справа, наприклад, складати колоквіуми чи писати контрольні роботи в аудиторії, а зовсім інша справа, коли ця людина робить по той бік екрану. І зрозуміло, що велика спокуса скористуватись додатковими джерелами інформації, да, тим паче, що от інтернет, він під боком, тому все це девальвує
і методи контролю в першу чергу, і ще раз підкреслюю рівень засвоєння матеріалу. Тобто він набагато, по-перше, це раз, а по-друге, студенти теж втомлюються знаходитись постійно біля екранів. Це вимотує їх, вони втомлюються, і про це вони вже не раз, не два постійно чують про студентів, що вони говорять, що ми надзвичайно втомлюємося. Здавалося б, що вони не ходять в університет, вони вдома, все під боком, але вони втомлюються від того, що вони теж постійно спілкуються фактично от, з монітором комп'ютера. Я вже не кажу про ті вади для здоров'я зору в першу чергу, коли ти постійно дивишся воно, монітор комп'ютера. Так, Альберте, ну якщо цю тему так би мовити підсумувати, цю частину нашої розмови, а якісь позитиви ви взагалі бачите? Оскільки я так пам'ятаю, от на початку карантину, коли я зустрічався в тому числі з викладачами, з чиновниками різними у цій студії, там, зрозуміло, теж державні органи і органи місцевого самоврядування перейшли на такі онлайн-форми роботи. Дехто говорив, що бачить багато позитиву навіть у цьому. От ви особисто, якщо говорити про останній рік, бачите їх чи ні? Ну, якщо говорити про позитив, то позитив в тому, що принаймні заняття лекційні і практичні, вони відбуваються. Тому що, якщо ми говорили б про еру до інтернету, до такого рівня зв'язку, то карантин би ми проходили просто-напросто вдома, взагалі без жодного спілкування. Все б це було б викладачі просто розсилали, я так розумію, якось централізовано завдання і навіть такої можливості. Тобто це, розумієте, це найкращий варіант в цих найгірших умовах. Тобто в цьому теж є свій, ну і плюс в тому все-таки, що це мобілізувало і викладачів, і студентів, і навчальні заклади, я так думаю, для подальших карантинів, да? Тому що якщо раніше в нас був карантин через якісь епідемію грипу або інші, ми просто-напросто короткострокові. Да, були короткострокові канікули, ми розходились, а потім всі ці дні відпрацьовували. Але от уже ця модель, яку ми відпрацювали більше ніж року дистанційно, тепер можемо говорити, що якщо буде якийсь в подальшому короткостроковий карантин, то ми теж будемо до нього готові і ми навчальний процес не перервемо. Тобто оця вже нова ера, вона наступила. Можливо, ще ми не до кінця усвідомлюємо, як це буде далі розвиватись, але ця цифрова ера в вищій освіті, як мені здається, вона вже цим карантином, він виступив таким каталізатором. І тому на сьогоднішній день чітко студенти цю можливість мали і раніше слухати лекції, наприклад, професорів з інших університетів. Все це було. Але це не було, це такий психологічний перелом наступив, і зараз студенти, хоче він послухати лекцію професора Гарвардського університету, да, він підключився, послухав. Тобто це змінило психологію, це теж важливо. Це трохи розширило ті межі, що от я навчаюся тільки в Дніпропетровському університеті, все я буду слухати тільки дніпровських, пробачте, я буду слухати тільки дніпровських професорів. Зараз ці можливості розширились, і тому, я думаю, це один з позитивних моментів. Так, ну можливо, із плином часу ці форми також будуть досконалюватися. Да, коли завершиться, власне, будемо сподіватися, що вже скоро завершиться карантин, да, то буде час вже якось подумати, як це можна вдосконалювати і не лише для карантину, для інших форм освіти, навчання і таке інше. Альберте, пропоную перейти безпосередньо до теми нашої розмови – історична освіта у Дніпрі. От наскільки давні її традиції, взагалі, коли ми можемо говорити, що історична освіта у Дніпрі відбулася як така, почалася вже фахово викладатись історичні дисципліни, і люди змогли познайомитись з історією не тільки, скажімо, від своєї бабусі, да, а від фахових істориків. Ну, варто сказати, що якщо брати от південний регіон України, то, мабуть, Дніпровський освітній осередок, він один з найдавніших в нашому регіоні. І я б сказав би так, що наше місто, воно, умовно кажучи, да, було вагітне цією вищою історичною освітою, істориками ще задовго до появи університету у 18-му році. Тут да, в місті перебували такі історики, як Яворницький, який ще до відкриття університету активно займався історичними студіями, Пічета перебував і ряд різних в майбутньому крупних істориків, але от такої організаційної інституції, окрім
скажімо, історичного музею, різного роду добровільних таких інституцій не було. Важливим таким етапом для історичної, етнографічної, археологічної науки нашого регіону, це ясно, що були археологічні з'їзди, які відбувалися в Катеринославі. Але, власне, з відкриттям університету, да, був один із перших факультетів, який створений, це був історичний факультет. Так, тому, давайте, що... щоб не так загубитися хронології, археологічні з'їзди відбувалися в нашому місті на початку 20-го століття, 1918 рік, заснування університету. І, власне, відкриття вищої історичної освіти. Створюється, власне, кафедра, які займаються безпосередньою підготовкою. Це ще не було, це перші тільки кроки, вони, можливо, не у всьому були вдалими, але, принаймні, важлива ця інституалізація. Сюди починають запрошувати, і сюди приїжджають історики з інших міст, з інших університетів, і наше місто фактично перетворюється на такий мікс історичних шкіл з університетів, як правило, колишньої Російської імперії, але тут працюють історики із Казанського університету, приїжджають із Київського, із Московського, з ряду із Санкт-Петербурзького. Тобто велика кількість перших, от, власне, представників вищої історичної освіти приїхали сюди з різних міст, але таким символом історичної освіти все-таки залишався Яворницький. І, скажімо так, стрижнем її фактично протягом всього свого життя. Так, ну і можливо, там буквально кілька слів, да, стосовно розвитку загалом історичної освіти протягом 20-го століття. Ну, якщо говорити, да, від моменту створення історичної освіти, то до фактично до середини 20-го століття вона носила такий уривистий характер. Тому що ми знаємо, то університети закривали. Війна, репресії, війна, таке да, інше. Університет перебував в евакуації, але в 30-х роках на деякий час прикривали історичну освіту, потім знову в кінці 30-х років відкривали, але важливий є той факт, що все-таки в місті вже з 20-х років знаходяться фахові історики з науковими ступенями, які навіть, якщо не існувало історичної освіти, наприклад, в університеті, закривався, да, факультет. Вони йшли працювати або в музеї, в нас ще в місті існував педагогічний інститут, який продовжував випускати вчителів історії. Вони працювали там. І, зрештою, таке відновлення, ренесанс історичної освіти – він знову відбувається після того, як місто виходить з стану окупації, університет повертається, відкривається в тому числі історичний факультет, але він теж і проіснував досить недовго, його в 50-х роках закривали, і от лише в 60-х роках вже фактично повноцінне відновлення історичного факультету, і він на сьогоднішній день діє успішно і зараз. Так, ну, напевно, у радянські часи, та ну і взагалі не тільки це стосується радянських часів, історичний факультет був дещо заідеологізований. Ви погоджуєтесь з такою точкою зору? Я трохи змінив би ракурс. Він не то, що за ідеологізованими тоді, мабуть, був не тільки історичний факультет, але який би мене і філологічні, да? Але на нашому факультеті, на історичному, власне, готували кадри, які займалися ідеологією. Зрозуміло, що історична освіта, вона знаходилась в певній, скажімо так, парадигмі методологічній, але в цілому одна з ключових рис, яка вирізняє, власне, істориків тоді Дніпропетровського університету, те, що тут було створено цілий ряд потужних наукових школ. З джерелознавства, з аграрної історії, з історичної германістики, з політичної історії. Тобто, не дивлячись на те, що, здавалося б, часи були досить такого потужного ідеологічного контролю, все-таки наше місто, воно вдалося, йому вдалося певні бар'єри перейти, і це було пов'язано з однією простою причиною, тому що наш університет не підпорядковувався безпосередньо союзному міністерству, тобто київському. Наш університет, оскільки закрите місто, місто закрите було в тому числі, і наш університет все-таки він був загальнорадянського союзному міністерству підпорядковувався. І це дозволило обходити перші певні перепони, в тому числі ідеологічні, які існували для тих університетів чи педагогічних інститутів, які підпорядковувались, власне, київському міністерству. Це теж було надзвичайно важливо і певною мірою це дозволило тут, ну, по-перше, давали гроші на розвиток фістеху. Частина цих коштів, які не були освоєні, теж щось перепадало в тому числі і історикам. Друзі,
Українці так втратили дещо. Так, да, і це можливості були для радянських, дивлячись на радянські часи, історики, наші історики мали можливість стажуватись в Німеччині, в Польщі, відвідували стажування в Китаї, в кінці Радянського Союзу взагалі розширились можливості в Італію, тобто оці наукові стажування для істориків 70-х, 80-х років були абсолютно доступними. Угу. І це була реальність. Ну, зараз, напевно, через фінансові певні труднощі тут важче, да, я думаю? Ну, ви знаєте, в цьому є свої плюси і мінуси. Зрозуміло, що зараз змінилася система фінансування, да, і вона стала значно урізалася. Але, тим не менше, там, якщо буде можливість, да, поговоримо про плюси, так, і мінуси. Так, Альберт, да, дійсно, я думаю, ми ще поговоримо, хоча часу не так багато у нас лишається. Тим не менше, історична освіта, вона не існує так, що називається відірвано від конкретних людей, да, хто ці люди, які представляли історичну освіту протягом того часу, про який от ми з вами говорили, це 20-й початок. Ну, якщо говорити, да, про 20-те століття, то крупні такі постаті вітчизняної, не тільки вітчизняної історичної освіти, це професори Пойда, Ковальський, Зав'ялов, Черненко, це, власне, ті боліберух, люди, які заклали ці фундаменти сучасної історичної освіти. Сюди також можна віднести постать професора Мицика, ну, один, мабуть, з найбільш відомих і взнаваємих пострадянських, українських, уже американських істориків у світі. Це Сергій Плохій, який закінчив наш історичний факультет, він був, працював на ньому, був завідувачем нашої кафедри. Тобто це одна, мабуть, самих крупних. Да, кафедру всесвітньої історії. Це, мабуть, один з найбільш крупних сучасних фігур, спеціалістів з східноєвропейської історії в світі. Тому насправді нам є чим пишатись, тому що з наших стін вийшла велика кількість істориків, які досягли висот далеко за межами нашого міста і прославили в тому числі нашу історичну школу. Так, Альберте, ну, оскільки ми вже торкнулися цієї теми, то я пропоную її продовжувати. Це тема грошей, да? Тема коштів, тема фінансування. От наскільки зараз потужно чи навпаки так мізерно, ну, ваша оцінка, ви всередині перебуваєте цього процесу, відбувається фінансування науки загалом, історичної науки, історичної освіти, зокрема? Якщо вести мову про фінансування, то тут треба все-таки розділити деякі речі. Наприклад, працюючи в університеті, я вважаюся науково-педагогічним працівником, власне, і за свою роботу, і за наукову, і за педагогічну я отримую фіксовану заробітну плату. У мене є обов'язки не лише читати лекції, але у мене є обов'язки проводити певну кількість наукових досліджень, випускати певну кількість наукової і методичної літератури. Це закладено в мої безпосередньо такі службові обов'язки. Але якщо говорити про якісь серйозні масштабні дослідження, то на сьогоднішній день, як мені здається, можливостей все-таки певною мірою більше, ніж вони були раніше, в першу чергу через те, що зараз існує велика кількість фондів, організацій, які виділяють гранти. І якщо ти себе зарекомендуєш в цій системі з позитивної сторони, як сумлінний дослідник, то ти ці гранти зможеш отримувати і реалізовувати свої наукові проекти. І зрештою, наша кафедра є, мені здається, тут чудовим прикладом, тому що велика кількість викладачів нашої кафедри, не дивлячись на що і стажування проходили зараз, от в ці роки проходили за кордоном, вони також отримували гранти на проведення і колективні, і індивідуальні на проведення наукових досліджень. Це гранти із Сполучених Штатів Америки, із Німеччини, з ряду інших країн. Тобто зараз, знаєте, у нас конкурентне середовище. Да? І той, хто себе краще рекомендує, той, хто показує кращий результат, то й буде без сумніву затребуваним. До речі, от якщо говорити про кафедру і ті наукові розробки, які є, от чим безпосередньо займаєтесь, яким темам кафедра приділяє найбільше уваги? Ну, кафедра наша фактично вже декілька десятиліть, більше ніж півстоліття, в основному своєю масою займалася проблемами німецької історії. В радянські часи це проблеми були дослідження безпосередньо історії самої Німеччини, а, власне, в пізні радянські часи відкрили для себе такий напрямок – це дослідження німецьких діаспор безпосередньо в межах Російської імперії, в межах України.
в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. І, власне, це той напрямок, який запропонував і дав йому старт теж згаданий сьогодні професор Гарвардського університету Сергій Плохій. Це велика його заслуга, він вже давно не працює в нашому університеті. Але те, що він відкрив цю тему, теж статті з цієї проблематики писав, аспірантів залишив, це теж надзвичайно важливо. І тому ці дослідження, вони дають в першу чергу такий шанс нашим викладачам, нашим дослідникам, по-перше, бувати за кордоном, спілкуватися з іноземними колегами. І це дає нам в тому числі впевненість в тому, що ми тримаємось на певному рівні, да? Тому що велика кількість проходить стажування і в Канаді, і в Штаті, в Штатах, і в Німеччині. Це надзвичайно важливо. Тому частина колег займається безпосереднім вивченням німецької історії. Частина колег досліджує українсько, скажімо так, слов'янські зв'язки, наприклад, доцентка Ковкіна, вона українсько-болгарські зв'язки, і вона вже підготувала декілька, в тому числі аспірантів, які продовжували і тему, цю тему слов'янської історії, що надзвичайно важливо. Там Валерія Лавренко першою світовою займається. Тут насправді займаємося темами живими, важливими, постійно в пошуку, що надзвичайно важливо. Да, так, Альберте, а у студентства, у молоді, точніше, навіть у абітурієнтів, наскільки велике зараз зацікавлення до історичної освіти, до історії, чи багато людей до вас ідуть, там конкурс. Ми знаємо, що в радянські часи це було фактично із серії такої очевидної невероятної, неможливо фактично було потрапити на історичний факультет, да, от зараз. Чи ну, дякую за запитання. В радянські часи, в принципі, кількість вищих навчальних закладів була менша, да? Це раз, а по-друге, була більша кількість абітурієнтів. Не було такої потужної демографічної кризи, яка існує зараз. Тому зрозуміло, що кількість вступників вона зменшується. І зараз ми бачимо, що історичну освіту стали пропонувати і в інших навчальних закладах нашого міста. Це теж пов'язано з кризами тих навчальних закладів, тому що вони не набирають по своїй основній спеціальності. Тому для того, щоб якось вижити, вони відкривають, скажімо так, історичні всі ці напрямки. Студенти йдуть на історичну, йдуть навчатись на історичний факультет. Наскільки цікавляться вони наукою? Справа в тому, що більшість, коли йде навчатись, мають абсолютно віддалене уявлення про науку. Все-таки в них шкільне сприйняття історії, певною мірою романтизоване. А потрапляючи в університет, певна ця романтика, вона трохи розвивається і залишається будні, тому що будні – це потужна праця в на семінарських заняттях, самостійна робота, але поруч з тим це можливості через академічне середовище, де розвиваючи певні академічні дослідження, зарекомендувати себе в наукових колах, і всі ці наукові кола теж дають таку потужну можливість, те саме грантове фінансування. Велика кількість наших студентів, в тому числі і студентів нашої кафедри, вони є переможцями конкурсу «Завтра.UA», через що отримують фінансову підтримку, стипендії. Вони є переможцями конкурсів стипендій міського голови, стипендії Грушевського. Тобто, знову ж таки, да, теорія цих полів, що посієш, та й пожнеш. Ну, до слова сказати, нас фактично вчора в університеті відбулось нагородження студентів кафедри всесвітньої історії, які брали участь в конкурсі пам'яті нашого колеги покійного, на жаль, Олександра Григоровича Хмельникова. І от вони теж за свої наукові роботи, за свою працю мали можливість отримати фінансову підтримку краще з них на подальші наукові дослідження. Альберте, у нас буквально півхвилини, але тим не менш не можна спитати, а перспективи у випускників історичного факультету, які от у сьогоднішньому світі? Ну, на сьогоднішній день ми можемо сказати так, що після завершення історичного факультету частина наших випускників за покликанням іде працювати в освітню сферу, надає освітні послуги. Частина йде в адміністрування, частина велика йде в журналістику. Існують центри з охорони історико-культурної спадщини, де працюють наші випускники. Музеї зараз активно відкриваються, архіви. Тобто, в принципі, при бажанні кожен може знайти себе. Тут головне працювати над собою. Так, ну і, власне, щоб підсумувати, от наскільки зараз у Дніпрі історична освіта є ґрунтовною? Тобто, чи можливо по завершенню історичного факультету отримати базову, ґрунтовну вищу освіту? Ну, тут я без зайвої такої скромності можу сказати, що наш історичний факультет, він є один з найкращих не тільки в нашому регіоні, він не заперечний лідер, але він один з найкращих в Україні. І, зрештою, це доводять і ті публікації, і ті монографії, і книги, які пишуть не лише наші
професори, доценти, а це ті книги, які вже потім пишуть наші випускники. Ну, було б бажання, було б бажання. Так, Альберте, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, теж сьогодні дякую. Ми спілкувалися з кандидатом історичних наук Альбертом Венгером. На все добре.